26 лютого в аудиторії Д5 головного корпусу Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова було проведено патріотичну лекцію для студентів, ініціаторами та організаторами якої стали студентський парламент спільно із директором гуманітарного інституту Бобіною Олегом Валерійовичем, який також виступив у якості лектора. Основною темою лекції було обговорення України як європейської держави та переваги європейського шляху розвитку. Олег Валерійович запевнив, що незважаючи на скрутне становище нашої країни, саме зараз настав час пояснювати на прикладах європейських країн правильність нашого вибору. Під час живого діалогу між лектором та студентами піднімалося багато нагальних питань, головними з яких були, чи варто йти в Європу, та що на нас там чекає. Для цього Олег Валерійович багато разів звертався до історичних фактів та робив своєрідні історичні екскурси. Окремо було відмічено, що ще ніхто так не стримував агресора, як Україна в особі наших воїнів та волонтерів. Варто зазначити, що наразі три викладачі нашого університету знаходяться у зоні АТО та роблять усе можливе задля забезпечення нашого добробуту. Наприкінці лекції Олег Валерійович побажав усім мирного неба над головою та якнайшвидшого припинення воєнних дій.